Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині у нас професійне свято і не тільки. У нас сьогодні ще така велика річниця, 25 років Хмельницькому телебаченню. І тому ми запросили на ефір головного режисера Поділля Центр Лідію Герман. І зараз ми розпитаємо про всі таємниці нашого ТБ у цієї прекрасної жінки. Добрий вечір. Добрий вечір. Лідочка, так все-таки як починалося це телебачення? 25 років – це така величезна насправді дата. Звичайно, що величезна. Це вже такий вік серйозний, скажімо, 25 років. Можливо, для телебачення це і не так багато. Тому що, якщо говорити про те, що коли було засноване телебачення, напевно, десь в 1951 році, то вже є телерадіокомпанії, які мають, там, Львівська телерадіокомпанія. Які дуже мають значно більші традиції. Так, більші традиції. І не такі молодесенькі, як ми. Так, але це вже чималий такий вік. Я не скажу, що я стояла у самих витоків створення телебачення, але вже ось понад 21 рік мені доводиться щоденно переступати поріг телерадіокомпанії. Компанії. Я щиро вдячна долі, що я саме потрапила сюди, в телерадіокомпанію, на Хмельницьке телебачення. Так воно називалося, Хмельницьке телебачення. Спочатку. Спочатку, так. Ну, я думаю, що, до речі, ми зараз теж так можемо його називати, правда? Звичайно. От для чого будемо там філії, там всякі, Поділля Центр, але називаємо Хмельницьке телебачення. Ну, але цікавинка є все-таки, Поділля Центр, це вже така ознака конкретна. Це бренд. І нехай він буде. Лідочка, от скажи, от ти прийшла на телебачення, і які тут програми були взагалі, що тут відбувалося? Це ж зовсім інакше. Дуже було, перше, все нове, незнайоме, можна навіть сказати для мене, так як я режисер театральний, але мені найперше довелося працювати на нашій уже велика концертна студія, була БАС змонтована, і там працювали ми вечір, творчий вечір одного із артистів театру нашого. Тобто ви записували вистави? Так, ми записували його творчий вечір. Це було надзвичайно цікаво, але ще більше було, звичайно, долучитися до цієї такої, знаєте, масової роботи. Доводилося працювати масово, але тут на телебаченні зовсім інша специфіка. Це камери, це світло, це люди, це тут техніка вся, незнайоме, дуже цікаво. У нас ще була машина Магнолія, так, яка працювала. Це було дуже, ну, доволі таки гарно. Ну, для людей це взагалі щось таке, велика дивовижа, це ж якась таємниця. Всі думають, от як воно там за екраном, що ж там, власне кажучи, відбувається. Багато хто боїться оцього телебачення, боїться от прийти і тут щось говорити. Насправді, от що таке телебачення? Це ж колективна робота найперше. Так. Телебачення – це найперша колективна робота, і тут один фахівець, який би він не був, він нічого не може зробити. Тому що для того, щоб передача відбулася, а ще вона хорошою відбулася, має працювати обов'язково техніка, тобто технічне забезпечення, найперше – камери, апаратні студії, де працюють інженери, монтажні, оператори, звукорежисери, режисери, ну і, звичайно, журналісти. Автори тої передачі. Ну, але найголовнішими всього є, звичайно, герої наших передач. І ось якщо цей комплекс гарно поєднаний, якщо в ньому є один одного, розуміють і доповнюють, виходить, я вам хочу сказати, шедеври, які в нас були, до речі, на протязі оцих років, які створювали наш колектив. Ну, де до шедеврів ми ще повернемося. Але зараз я хочу, щоб наш режисер показала нам дуже давні кадри, але вони такі класні, таку ностальгію викликають. Вітаємо всіх, хто прийшов на фінал телефестивалю МОД «Барви Поділля». І, звичайно, всіх телеглядачів, які приєдналися до нас. Наша мода перестала бути лише розвагою на міських обласних святах і додатком до концертів. Вона стала модою, мистецтвом і товаром. Найщиріші вітання усім вам, шановні наші телеглядачі. У цей день хочу побажати вам гарного настрою разом із нами, із передачею «Музичні вітання». Ну і з задоволенням зачитаю всі ваші листи, які ви надіслали на адресу нашої програми.
бачиш, деякі передачі дожили все-таки до сьогоднішнього дня, а деякі, на жаль, уже ні, чи на щастя, тому що час міняється. Все-таки от тобі найбільше, які запам'яталися? Ну, звичайно, щойно побачили наші телеглядачі «Барви Поділля». Це був такий мій перший величезний проєкт, який ми разом працювали з Іриною Бановою і з університетом нашим «Поділля». Я коли зрозуміла, що це дуже цікаво буде для телеглядача, ми з Іриною Мойсіївною вирішили все-таки створити ось такий «Барви Поділля» щорічний. Звичайно, він був важким в виготовленні, скажімо так, тому що дуже багато було задіяно різних моментів і творчих, і технічних. У нас ще база не була такою, щоб можна було все легко і просто відзняти і змонтувати. Але це, ви знаєте, що ми цей проєкт працювали, напевно, років 12 щорічно. І це був телефестиваль. І це був телефестиваль, у якому брали участь не тільки колективи наші творчі, хто працює з модою, виготовленням моделей, так? Але й брали участь із різних областей, і навіть приїжджали з Польщі. Ну, ви знаєте, цікаво було дуже отримувати потім задоволення від того, коли ти бачиш, що в залі люди сидять і з задоволенням дивляться на цю красу. Можливо, хтось собі і брав якісь фрагменти, замальовував колекції, які демонструвалися на сцені. Там були цікавинки, знову ж таки, передачі «Подіум». Ми розказували про технології виготовлення там різних костюмів, різних пошиття, там сукні, спідниці чи ще чогось іншого. Це було дуже цікаво. І я дуже вдячна всім, хто зі мною працював на цьому. Мої режисері Марія Іванівна Венгер працювала, Микола Крентовський, ми навіть самі з ним вели цей фестиваль перші, потім уже, звичайно, були і інші ведучі, але і технічним працівникам, ви знаєте, таке було якесь масове задоволення, включалися всі активно в роботу і робили її задоволенням. Тобто є така ностальгія, що раніше все було якось так романтизовано, всі працювали на піднесенні. Я би не сказала, що ностальгія. У нас зараз є інші проєкти, які, над яким також працюють наш колектив, і вони доволі такими є успішними, і з великим задоволенням, я думаю, наші телеглядачі їх дивляться. Разом з нами переживають за наших героїв, за те, що відбувається в кадрі. Я пам'ятаю, що наш ще один режисер, Женя Радченко, він сказав, що якось їхав в транспорті, і жінка сказала, що от, я не була на цьому концерті, але для чого мені бути, якщо я сяду перед телевізором і його подивлюся? Це теж дуже важливо, правда? Звичайно, якось... Ми говорили, я що нещодавно зовсім віднімали ми в філармонії оперу «Украдене щастя». І говорила із директором філармонії про те, що чи дозволите ви нам відзняти цей проект, цю виставу оперу. Він, звичайно, дозволив, каже, не всі ж можуть прийти подивитися. Для нас дуже важливо, щоб всі знали, телеглядачі, вся наша Хмельницька область, що обласна філармонія робить і таку справу, і оперу навіть. І ви знаєте, це цікаво. Звичайно, дуже складно потім монтувати, щоб донести, тому що не завжди ми можемо дати повністю цілісний матеріал, який ми відзнімаємо. Доводиться відшліфовувати, доводиться вибирати, монтувати. Ну, і потрібен вже... такий ефект присутності все-таки. Безумовно, так, безумовно. Що... Ніби ви там перебуваєте безпосередньо в залі, в концертній залі або в будь-якому місці іншому, де відбувається це дійство. Звичайно, це вже професійність наших монтажерів. І операторів, які працюють над зйомкою. Ну, оператори дуже важливі в нашій справі. Так. Мені здається, що телебачення не тільки колективна справа. Тут ще все-таки важлива от якась така ідея, навколо якої мають згуртуватися люди. Тобто, я знаю, що ви самі постійно от продукуєте ці ідеї. Звідки вони беруться на телебаченні? Ви знаєте, зовсім недавно. Буду говорити про те, що вже відбувалося, чи те, що вже бачили телеглядачі, але зовсім нещодавно говорила з нашим звукорежисером Сергієм Нетичуком. Він дуже красиво, дуже інтелігентно, дуже артистично може розказати анекдот. Я його слухаючи,
Відразу захотілося ще один проект зробити невеличку таку юмористичну, гумористичну програму на нашому телебаченні. Не знаю, чи нам це вдасться цей проект зробити, чи ні. Але я думаю, що, можливо, таке і можна відзнайти. І ось такі, напевно, наших журналістів і режисерів при спілкуванні, при перегляді, я не знаю, інших якихось телеканалів, можливо, ну, все-таки, напевно, особистості і життєві ситуації підказують ці ідеї, і вони потім втілюються в життя. Ну, це прекрасна справа. Якщо втілюється, не все, звичайно, втілюється. Ну, звичайно, не все, але ми намагаємося. Так. Принаймні, намагаємося зробити це телебачення дуже гарним для нашого і цікавим для нашого глядача. Так. Я знаю, що Хмельницька телерадіокомпанія все-таки раніше створювала багато цікавих таких, навіть я би так назвала, документальних фільмів, не так передач, можна їх навіть назвати документальними фільмами, і вони перемагали на різних конкурсах. Так, це було таке? Було таке. Ми постійно брали участь у різних конкурсах, які проводилися у таких всеукраїнських і міжнародних, до речі. І це і Калинові мости, і Калинові острови. У нас проходив це, і ми були як організатором, одне з перших організаторів такого фестивалю. І та й інше, не буду зараз перераховувати, щоб не займати час наших телеглядачів. Звичайно, участь в таких проєктах чи в таких конкурсах, вона якось ще більше тебе надихає і якось більше ти відчуваєш відповідальність. Можливо, не то за свою роботу, а за все телебачення. Тобто я брала участь в таких, сама була безпосередньо виїжджала з своїми роботами, звичайно, не своїми, над цими роботами працювала, більшість з них працювала Любов Марченко як автор, у нас дуже хороший тандем, і я теж вдячна долі, що маю честь працювати з таким хорошим журналістом, яка може абсолютно підмітити будь-яку цікавинку, якусь ізюмінку і написати дуже влучно і дуже красиво навіть. При цьому залишаючись поза кадром. Безумовно. При цьому залишаючись поза кадром. От, то, ви знаєте, і от коли сидиш, коли переглядають інші, твої ж колеги з інших телерадіокомпаній ці передачі, так серце щемить і тьохкає, думаєш, хоч би наша передача не була гіршою. І коли потім в кінці вже підведення підсумків, коли оголошують, що там передача така, то телерадіокомпанії «Поділля Центр» займає там перше, друге, третє місце. Ну, приємно. Приємно, що ти працюєш з таким колективом, який може зробити хороший продукт. Це також продукт, як і все інше, що робиться в нас в житті. Але дуже важливо, і це я підкреслю, що все-таки ми робимо якісний продукт щодня, не тільки для фестивалю. Але зараз хочу, щоб ми все-таки подивилися ті програми, які ви готували для фестивалю. Так. Если тебе корова имя, у тебя должно быть молоко и вымя. Если нет у тебя молока и вымени, что толку в твоем коровьем имени? Володимир Маяковский. Ще тутешні жителі божаться, що не раз бачили напівпрозору струнку дівочу постать у старовинному вбранні, яка блукає родовим маєтком. Кажуть, це душа молодшої Маріїної сестри Лаури, яка відійшла у вічність зовсім юною, раз по разу відвідує отчий дім. Лаура їздила зі своїми двоюродними братами на коню до своїх кревних знайомих в гості. И в то время хорошо воспитанная девочка, правда, не могла сказать, что она хочет на страну, правда, что мои какие-то свои нужды. Ей, она была достаточно хорошо воспитанной, а хлопцы не отступали на шаг. Тогда
значит, в момент повороту, когда обратно вернулись до дому, она уже не доехала, потому что ей стало плохо и упала с коня. То стоит в документах. Упала с коня и сломала хребет. Раби, ты готовый? Прой, ты на вид не за... Отче наш, жиєште на небесах, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя, да прийдеться царство Твоє. Дай нам вердити хайль, дай райх ком. Якби не війна, він би аж ніяк не задовольнився отриманим ще в 39-му році фельдшерським дипломом, бо дуже хотів стати лікарем і наносив би у своєму тілі осколок, який ніколи не дає йому забути те лихоліття. І не зволожувались би від спогадів вицвілі очі, бо, кажуть, чоловіки не плачуть, але прощати вміють, навіть ворогів. Восени таки похожі, хоч капельку на образ Божий. Очевидь спадала на думку молодому чоловікові років 32, який із Києва добирався до Кам'янця Подільського. То був Тарас Шевченко, художник і відомий поет. Прекрасні були у вас передачі. Лідочка, але все-таки робота на телебаченні – це перш за все зустрічі з цікавими людьми. І я бачу, от в фільмі вони були. Що це були за люди? Які найбільше запам'яталися? Взагалі, коли виїжджаєш на зйомку, не завжди вистачає часу, щоб повністю розкрити особистість або людину, до героя, якого ми їдемо. І ось одні із передач «Поле пам'яті» – це ми були в Славуті, передача була про захоронення в Славутськиці і про концтабір, який був на території. І ось герой, його бачили наші телеглядачі в кадрі, він залишився, вижив у цій війні. Він був саме в концтаборі цьому і залишився проживати тут, в Славутському районі. Ми коли його до нього приїхали, і коли з ним почали спілкуватися, він навіть не дуже хотів іти на контакт. Так. Але потім, ви знаєте, от це вже завдання і автора, і оператора, ну, всієї творчої групи, яка виїжджає, щоб все-таки він розповів. І ми його уговорили, він сів, нам розказав такі речі. Ми не можемо зараз показати все те, що відбувалося в програмі, що він розповідав нам. Але це було настільки цікаво. І ви знаєте, хотілося ще залишатися і працювати далі з ним, щоб ще більше і
І ще така є цікавинка, одна, хотілося б повернутися до цих героїв. Звичайно, можливо, його вже й немає в живих, це був, але дай Бог, дідушки здоров'я, це був якийсь, можливо, 2007 рік, коли ми знімали. Я відчуваю... Повернутися героя, що далі відбувається з його долею? Ось я хочу сказати про такого героя, ми відзнімали передачі про дівчинку, яка хвора на ДЦП. Вона тут у нас хмельничанка. Я зараз говорю, і в мене мурашки йдуть по шкірі. Це настільки в цієї дитини була жага до життя, бажання жити, вчитися. Вона була школяркою. Вона, її ручки не могли добре в'язати, писати, але вона в'язала, вона такі хороші речі. Вона вчилася на відміну, вона старалася ходити навіть в школу з нею, коли працювали фахівці, там, лікарі. Вона могла встати і йти, і разом повноцінно жити. Це настільки, настільки переймаєшся, настільки потім думаєш, а чого ми скаржимося на те, що в нас щось те не так. Ось такі приклади, і я вважаю, що в таких передачах, коли ми показуємо таких людей, таких дітей, це ну, дуже важливо, тому що ми маємо показувати, як треба все-таки переступати якісь негаразди в своєму житті і жити, на, ну, щоб отримувати задоволення. Як треба долати життя. Все, так як треба, у нас програма так, так називається. Лідочка, я просто відчуваю, що коли ви робили ці програми, ви закохували своїх героїв. Ну, звичайно, звичайно. Тому що без цього просто неможливо. Звичайно, ну, вони самі по собі вже в особистості, але ще коли більше дізнаєшся про їхнє життя, і коли ти бачиш, як вони справляються з тими негараздами, а які вони прагнуть кращим зробити цей світ, в якому ти живеш, ну, це ну, просто супер. Я хочу повернутися, хотіла ще розказати про... Згубила думку. Про якогось так, героя? Так, слухайте, стільки всього зараз спливає на думку, що хочеться про всіх розказати, які ж ці герої в нас. Але до речі, це дуже цікава ідея, все-таки повернутися до тих людей, про яких ми знімали програми, і подивитися, як, власне кажучи, вони живуть зараз. От, до речі, якраз був фрагмент однієї з передач «Найперша заповідь». В цій програмі ми спілкувалися із священником із Шепетівського району. Він в селі був священником, але що дуже цікаво, він повернувся і з війни з Афганістану. Це також дуже давня передача. І став священником. Передача називається «Найперша заповідь». Ну, вона, може, не найперша, не убий, так? Але він такі розказував цікаві речі і говорив настільки... переживаючи оті моменти, де йому довелося в Афганістані вбивати, але він сказав про те, що ми маємо жити. Так, це відбулося вже, є сьогоднішній день, і треба зараз зробити добро, щоб людям добре жилося. І от я вже скільки років, пройшло десяток років, я все Любі Марченко кажу, Люба, можливо, ми повернемося до цієї особистості, до цієї історії, подивимося, як далі його доля чи склалася. Чи не змінилося у нього, чи не розчарувався він, так, чи не розчарувався він в житті цьому. А ще скажіть, будь ласка, от знаю, що багато всяких прикольних історій трапляється під час зйомок, і їх, напевне, мільйон, але щось таке от згадати цікаве для глядачів. Що відбувається, коли знімається програма? Ну, я не буду всі розказувати такі прикрості, які відбуваються під час. Ну, найперше, що відбувається, що деколи ми можемо виїхати на зйомку, забути ще раніше. Зараз то вже нас, слава Богу, є камери, які мають флешки, і ми не забуваємо. Так, можемо могли виїхати, забути касету для зйомки. Так, і таке бувало. А буває так, що починаємо писати героя, починає плакати. Ми в розпачі, ну, не так знаємо, це ж що добре, робити. Це ж емоція. Ні, настільки, напевно, про те, що коли камера націлюється, коли камера починає працювати, якийсь такий внутрішній зажим, і людина нічого не може це сказати. Це як кролики, не тільки це не міг. Ну, я думаю, що в тій ситуації це не кролики, це просто якийсь такий страх, можливо, перед телебаченням. Та й я зараз не дуже так, ви знаєте, не завжди перед камерою якось себе не зовсім комфортно. Не то, що не комфортно, а камера, вона ж все передає, вона все бачить, вона все відчуває. І, ну, це і фальш. Дуже... І фальш також.
найбільше. Вона не прощає нічого. Якщо людина фальшивить, якщо людина просто заучені тексти говорить, звичайно, це, ну, мені ніхто не повірить, не вірю, так як казав колись Станіславський. От, бачите, я тепер розумію таку, як ви там казали, що там про заповідь, яка програма найперша. Була, найперша заповідь. Так. Так, наша найперша заповідь – це така. Ви маєте нам вірити, глядачі. І сподіваюся, сьогодні, подивившись нашу програму «Під абажуром», ви нам повірили. Дивіться нас, будьте з нами, тому що хмельницьке телебачення найкраще. І ми цим гордимося. До побачення. Thank you.